Кам'янчанин Артур у бюджеті участі пробує свої сили вже вдруге. Торік, каже, не поталанило. Цьогоріч сподівається упіймати вдачу за хвіст. На конкурс подав проєкт «Посади кисень». У 5-му мікрорайоні міста планує посадити дерева. У нас проєкт посадки тисячі деревів. Павловня – це китайське дерево, його ще називають Адамове дерево. Воно найшвидше ростуще, дуже велике кількість видає кислорода в год на одне дерево до 6 кг. Також тут буде дуже красива тінь, ну, ми сподіваємося, дуже приємний аромат. На зелену ідею чоловіка надихнув сусід. Сподівається, від дерев буде не тільки більше кисню, а й більше тіні. Ми посадили 8 корішків. Ну, ради експерименту, 3 дні назад. І я хочу просто показати до сентября місяця, ну, наскільки вони виростуть, який рост швидко йде. Це всього лише корішок. Коли ми будемо сажати вже повноцінні дерева, це будуть одногодичні дерева. А от пані Олена торік у бюджеті участі перемогла. Тепер у дворі, де вона мешкає, сучасний дитячий майданчик. Вирішила спробувати вдачу цього року. Ідея творча – зробити ось із цієї занехаяної арки витвір мистецтва. Уже й назву йому придумала. Світ рухається любов'ю. Це буде замечательна картина, яка має ціль обратитися к людям, щоб вони вспомнили, що є такі замечательні чувства, що є таке замечательне чувство, як любов, що є таке замечательне чувство, як доброта. В цій арці ми плануємо зобразити красиві картини відомої англійської художниці. Вони будуть зображені на 3 стінах з плавним переходом. Це буде 3D-зображення, дуже красиве. І найголовніше, що його хочуть підсвітити. Графіті, паркові зони, ідеї з цифрової освіти, медичне обладнання. Цьогоріч за перемогу в бюджеті участі Кам'янського змагається понад 100 соціальних проєктів. Призовий фонд – майже 4 мільйони гривень, які виділили з міського бюджету. Переможців обиратимуть у 4 номінаціях. У нас вже є поділ на 4 категорії. Перша – це екологія, ІТ та культура. Друга категорія – інфраструктурні проєкти. Третя категорія – соціальні та спортивні проєкти. І четверта категорія – ми не стали виключати комунальні заклади, ми просто їх вивели в іншу категорію. Визначення кращих проєктів – справа рук самих мешканців. У цьому особливість конкурсу. Причому кожен має нагоду проголосувати за кілька вподобаних ініціатив. Голоси за найкращий проєкт 2020 приймали до 21 червня. Переможець отримає якісь свої бонуси, проте це жодним чином не матеріальні бонуси. Громада отримує активного мешканця, отримує його реалізовану ініціативу, і вони отримують саме продукт проєкту. Після цього в нас відбувається процедура нагородження переможців. Наразі спеціальна комісія підбиває підсумки. Оголосити переможців планують до кінця червня. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».